Ось це палає вулиця комунальників. Ще цими вихідними невідомі розпалили багаття, яке розповсюдилося на декілька метрів довкола. Втім, очевидці кажуть, гасити полум'я так ніхто і не приїхав. А ось на цьому відео видно, як вогонь знищує суху траву на березі прута. Тут видно, настільки близько полум'я наближається до дерев. Втім, і тут гасити вогонь ніхто не поспішав, скаржаться свідки. Проте рятувальники розповідають, останнім часом лише у Чернівцях їм довелося виїжджати на 13 викликів, а в області таких пожеж було аж 28. За 3 місяці поточного року через спалювання сухої трави було знищено 400 дерев та пошкоджено 4 будинки. Для виникнення пожеж, пов'язаних із загоранням сухої трави, достатньо необережно кинути недопалку чи сірника або необережне поводження з вогнем при розведенні багаття. Такі пожежі є надзвичайно небезпечні, оскільки вони за лічні хвилини можуть поширитися на значну площу. Найбільше весняним полум'ям переймаються екологи. Вони кажуть, з кожним роком все більше людей спалює траву, не переймаючись наслідками такої халатності. Припускають, все тому, що ще жоден палій не був спійманий. Проблема в тому, що коли сусіди бачать, що їхній сусід спалює траву, він чомусь... Ну так не прийнято, поки що на Буковині, бо то є кум, брат, сват, і ніхто ще не подзвонив на гарячу лінію, не сказав, там-то і там-то вже мій сусід це палить. Тому що кожен потрошки це робить. Не спійманий, не злодій. Однак кому розплачуватися за таку байдужість, залишається загадкою для чернівчан. Вони добре розуміють шкоду від таких дій. Вся радіація, що накопилась за попередній рік, куди вона йде під час спалювання? В легені? Якщо люди дихають цим? Потерпаєш, якщо дим тобі в очі йде. Потерпаєш, звичайно, це ви правильно кажете. Недобре спалювати траву, краще її по-іншому використовувати. Втім, є й такі, які вважають спалювання трави необхідністю. З одної сторони, воно добре, бо того, що немає тих бур'янів, воно краще потім відновлюється, нова та травичка. Натомість екологи називають це лінню, адже підпалити сірник легше і швидше, ніж скосити гектари сухої трави. Користі з цього ніякої, а от збитків хоч відбавляй. Приміром, під час згорання однієї тонни рослинних залишків у повітря викидається майже 9 кілограмів мікрочастинок диму, наголошують екологи. Спалювання любих відходів, воно є небезпечним, тому що спалюються важкі метали, виділяється чадний газ і багато інших домішок, які накопичуються в траві, в листях. І це однозначно небезпечно як для людини, в першу чергу, ну і дуже небезпечно спалювання трави для маленьких видів тварин. Боротися з паліями ні екологи, ні рятувальники не в силі, пояснюють. На сьогоднішній день для юридичних осіб це 1340 гривень, для фізичних осіб 340 гривень. Вони поки що не діють. Наскільки я знаю, в Чернівцях ще не оштрафована ні одна людина за спалювання трави, тому що вона не поймана. Тому сподіваються на свідомість людей і закликають не спалювати залишки рослинності, аби вберегти екологію для майбутніх поколінь. Марина Черней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.